Минулого тижня прем'єр Олексій Гончарук розповідав про пенсійний бюджет 2020 року. Проблема традиційна – дефіцит грошей. Загалом у фонді діра у 172,5 мільярди гривень. Як вирівняти недобір, розкаже Богдан Вербицький. Традиційні для держбюджету показники – ріст ВВП, курс долара, ще мінімальна зарплата та затверджений прожитковий мінімум. Однак є ще одна традиційна складова бюджету по-українськи – дефіцит пенсійного фонду. 2020-го нестача в 172 мільярди 576 мільйонів гривень. І це найбільше число за всю історію країни. Якщо взагалі подивитись витрати всі державного бюджету, перше місце – дефіцит пенсійного фонду і потім всі останні витрати. Якщо навіть, наприклад, припинить платити зарплати всім держслужбовцям, то там сума менш, там майже 100 мільярдів, а тут 170. Тож, які причини дефіциту? Одна з головних проблем – старіння нації. Пенсіонерів стає усе більше, працездатних – все менше. А значить, і кількість платників єдиного соціального внеску, з якого і виплачують пенсії, поступово скорочується. Пенсіонерів, власне, ми бачимо велика кількість, а кількість працюючого населення і кількість, власне, співвідношення смертності і народжуваності, вони говорять на користь того, що населення старішає. А працездатне населення звідси просто виїжджає. Тобто демографічна ситуація – раз. Друге – це, власне, те, що велика кількість міграції. Третє – це неофіційне працевлаштування. Для того, щоб виплатити пенсію, за один місяць треба 33 мільярда гривень. Причому в зв'язку, пенсія ж трішки зростає, і от у нас вже влітку нам буде 35, а вже взимку, наступну зиму, треба буде 37 мільярдів. Це за місяць. І це при тому, що в Україні найнижча середня пенсія в Європі. В Україні 11,3 мільйони пенсіонерів. І 70% з них отримують пенсію нижче 3 тисяч гривень. Тобто ці цифри вражають. 35% отримують пенсію нижче 2 тисяч гривень. Більше того, ми навіть дізналися, що є пенсіонери, які отримають менше, ніж 1,5 тисячі гривень. Перечисляють ці гроші за солідарною системою пенсійного забезпечення. Тобто кожен українець, який працює легально, сплачує соціальний внесок. Це 22% від зарплатні. Однак така методика вже застаріла і в українських реаліях не працює. Тому що вона розрахована, що десь 2/3 працюючих і десь 30% пенсіонерів. Тому що вона вигадана була ще в 19 сторіччі, коли народжуваність була швидше, ніж зараз. Тож систему потрібно змінювати, переконують експерти. 2018-го для цього провели спеціальну реформу та впровадили новий спосіб нарахування пенсій – накопичувальний. Тобто кожен українець, який влаштований офіційно та отримує білу зарплатню, накопичує собі на старість. Однак спочатку необхідно, аби економіка вийшла із тіні. Коли ви працюєте, і оці ваші єдині соціальні внески, ці 22%, проходяться на ваш особистий пенсійний рахунок. В результаті людина, яка працює, вона розуміє, от вона працює по-чорному, там нічого не перераховується. Вона працює по-білому, перераховується. Ми очікували від уряду дуже рішучих кроків. Що це має бути? Перше, наведення ладу з солідарною системою. Безумовно, треба знаходити джерела детінізації певних секторів економіки і наповнення бюджету пенсійного фонду іншими чинниками. Наприклад, у 2019 році ми мали такий прецедент, коли кошти від митного оформлення так званих євроблях, автомобілів на євро-номерах, пішли в бюджет пенсійного фонду. Втім, навіть такі кроки тільки зменшать дефіцит, але не ліквідують його. Тож дірки лататимуть знову видатками з бюджету. Богдан Вербицький, Вадим Свірідонов, подробиці, телеканал «Інтер».